Мета конференції цього року – це, перш за все, допомагати нашим українським компаніям відкривати ринок Нідерландів, тому що ви знаєте, що Нідерланди вийшли на першу позицію в Європейському Союзі по кількості імпорту, тобто по кількості закупок агропродукції з України. Цифра вже перевалює за мільярд доларів США. Це дуже великі цифри, рекордні цифри. Ми сподіваємося, що інвестиції будуть тільки зростати і покращуватися. This forum is very interesting, very important. Цей форум надзвичайно важливий для молодих компаній, а також для України. Ми сподіваємося, що наступного року буде більше нідерландських компаній, які захочуть дізнатися якомога більше про Україну. Є дійсно надзвичайно багато можливостей, тому організовувати якомога більше зустрічей. Ви повинні якомога більше знайомити з українськими компаніями. Є багато можливостей для спільної роботи українських та нідерландських компаній. 60% учасників з Голландії, тоді 30-35% з України, а всі остальні з сусідських країн. Тобто з Великобританії, з Бельгії, з Германії. So it's very important that indeed... Це дуже важливо, що це вже стає щорічною традицією. Що ще важливо, що на цьому форумі присутні представники міністерства, і ти можеш поговорити з ними напряму, як представник бізнесу Нідерландів. Це дійсно дуже гарна концепція форуму, що ти можеш поговорити будь з ким один на один. 4 роки тому ще ніхто не вірив, що понад 300 українських компаній експортуватимуть свої продукти до Європейського Союзу. Чого ми досягли? Можливо, я вже говорила про це минулого року, але, як на мене, одне з головних досягнень між Україною та ЄС – це переорієнтування з російського ринку на європейський. Перш за все, думаю, що дуже символічно, що форум відбувається саме в Роттердамі. Саме через Роттердам Голландія купує багато української продукції, особливо кукурудзи. Якось ми рахували з колегами, що кожен голландець споживає десь приблизно 80 кілограмів саме української кукурудзи. Ось це порт, який відкритий для торгівлі, інвестицій. Тому місце вибрано абсолютно правильно. Сьогодні хотілося дати не тільки меседжі стосовно того, що Україна є лідер в світі по агропродукціям. Сьогодні під кінець презентації ми показали дуже цікаві ролики, був знятий Українською академією лідерства нашими студентами. Вони робили флешмоб в Брюсселі стосовно Голодомору, який відбувся в 1933 році, щоб показати, що як країна, яка зараз годує світ і експортує 195 країн світу, які жахи зазнала протягом радянської епохи, і з нагадуванням ще раз, що у нас є ситуація з російською агресією, що є питання окупації Криму, і ситуація в Луганську і в Донецьку, і це був деякий заклик все ж таки продовжити підтримку України.